Сьогодні в програмі: в чому небезпека рентгенівського випромінювання при вагітності? Коли та як привчити дитину до самостійності? Чи правда, що діти маніпулюють дорослими? Та чому це відбувається? Поради спеціалістів. Будь-яка вагітна жінка може опинитися в ситуації, коли їй буде необхідний той чи інший метод рентгенодіагностики. Наприклад, при відвідуванні стоматолога, при підозрі на пневмонію, на перелом кісток та й по безлічі інших причин. Відразу ж виникає питання, чи не зашкодить рентгенівське дослідження майбутній дитині, адже збереження її здоров'я – найголовніша мета мами. Не беременному чоловіку взагалі. Раз в год делают рентген. Ну, если по надобности, то, конечно, бывает, что и чаще. Вот. Но это больным людям. Предположим, больным туберкулезом легких или воспаление легких тяжелое с температурой. Ну, существенное воспаление легких. А уж не говорим мы о беременной женщине. Рентгенівські промені – електромагнітні хвилі з високою енергією, мають властивість проникати крізь найменш щільні тканини організму і затримуватися більш щільними, даючи зображення їх контурів. Ця їх властивість знайшла широке застосування в сучасній радіо- та рентгенодіагностиці. Проходячи через тканини, клітини яких знаходяться в стадії поділу, рентгенівське випромінювання пошкоджує їх ізсередини, розриваючи і руйнуючи ланцюжок ДНК – основного носія генетичної інформації. Іноді, звісно, потрібен і рентген для беременної жінки, але це вже особлива стаття така, коли немає інших інформативних методів дослідження, то прибігають, звісно, до рентгену. Якщо, звісно, його необхідність настільки важна, то роблять, звісно, і беременна жінка. Але в основному, звісно, це вредна процедура. Поэтому избегают. Якщо вагітність була встановлена вже після рентгена, важливо згадати, коли був зроблений знімок – до або після терміну очікуваної менструації. Якщо до, то можна не хвилюватися, а ось якщо після, то необхідна консультація лікарів, зокрема генетика. X-ray – це ж радіація лучиста, звісно, вона не потрібна. Слід зазначити, що при рентгені голови або кінцівок опромінення практично не діє на живіт матері. Надійним захистом є фартух, що оберігає плід від рентгенівських променів. Більш небезпечні – рентген тазової області, хребта і кишечника, рентгеноскопія, а також комп'ютерна томографія. З огляду на ці фактори можна стверджувати, що рентген, проведений з крайньої необхідності, може бути безпечним. Особливо, якщо під час рентгенографії використовувалися засоби захисту. Всі діти розвиваються по-різному. Деякі малюки вже з 2 років освоюють навички самообслуговування, а інших батьки годують з ложечки до шкільного віку. Щоб не скаржитися в майбутньому на невпевненість і непристосованість своїх дітей, краще привчити їх до самостійності з раннього віку. Оскільки саме в перші роки життя малюк охоче копіює поведінку дорослих. Коли дитина вже знає, що таке обов'язки, прийшла пора привчити її до самостійності. Це значить, що дитина може виконати якесь складне завдання. Вона може проаналізувати, чи правильно вона це виконала, і доповісти батькам. Це вже не просто зібрати іграшки або застелити постіль за собою. Це вже, наприклад, зібрати речі до поїздки на дачу. Коли потрібно проаналізувати, скласти план дій, виконати якісь певні оці дії, потім проаналізувати результат, який досяг він своїми діями, і доповісти батькам. А потім ще після цього відчути на собі результат. Щось я забув або все я поклав. І зробити висновок на майбутнє. Самостійною дитиною називають ту, яка здатна з урахуванням свого віку ставити перед собою цілі і досягати їх. Наприклад, до 3 років самостійність можна підтвердити умінням зав'язувати шнурки, а в 7 – приготуванням сніданку.
Основна мета самостійності – зробити так, щоб під час відсутності батьків дитина змогла обслуговувати себе самостійно. Для того, щоб самостійне рішення виникаючих питань стало у дитини звичним, потрібно виконати три умови. Вона повинна хотіти виконати дане завдання, у неї має існувати якась перешкода перед поставленим завданням, та після виконання завдання вона повинна отримати якусь винагороду, хоча б словесно. Починати з того, що давати їй завдання, навчати її планувати свої дії, навчити її аналізувати результати своїх дій, чи досягла вона того результату, якого хотіла, ну а потім витримувати якісь її неправильні, якісь її помилкові проміжні результати. Так вона зробила це чи не так? Обов'язково дайте дитині якісь домашні обов'язки, які вона може виконати самостійно. Це дозволить малюку нести відповідальність за прийняття рішення. А також плануйте справи спільно. Спробуйте скласти розклад, в якому буде прописано час, відведений на відпочинок і на виконання потрібного завдання. Дитина вже щось вміє, вона розуміє, що від неї вимагають батьки, вона здатна завершувати свої дії результатом і здатна їх коригувати. А тепер задача батьків – витримати той період її навчання і період спроб, коли вона щось робить і в неї щось не виходить. Дитина завжди повинна бачити можливості, що відкриваються перед нею, і можливі варіанти своїх дій. Обов'язковою умовою є обговорення подальших результатів і наслідків, до яких призведе обраний нею варіант дій. Батькам потрібно показувати, які помилки на цьому шляху можуть бути, але до цього відноситися терпеливо, спокійно і бачити той позитивний ресурс, який може бути в дитини, ту велику мету, яку ми для себе колись намалювали, і радіти тому, що наша дитина колись цьому навчиться. Основною помилкою батьків при бажанні розвинути самостійність у дитини є підживлення несамостійності, що виявляється у вигляді неусвідомлених навіювань. Найголовніші вороги самостійності – гіперопіка і страх. Оця надія на те, що колись навчиться, допоможе нам витримати той період, поки вона ще навчається. Так що це задача не стільки дитяча, скільки наша дорослих – витримати період формування її самостійності. Батьки дають зрозуміти малюкові, як влаштований цей світ. Вони показують йому моделі поведінки та відносин. Ці моделі лягають в основу розуміння нової людини про те, як саме прийнято взаємодіяти з іншими людьми. Знаєте, звичайно, ребенок маніпулює, якщо вже маніпулює родителями, да, то це він робить неосознанно. Мы, взрослые, должны четко понимать, что такому поведению он научился у нас. У нас, у взрослых, то ли у родителей, то ли у старших братьев или сестер. То есть детки не рождаются, скажем так, с таким поведением. Да? Детки это приобретают, поэтому в первую очередь, когда вам захочется критиковать своего ребенка, да, посмотрите, пожалуйста, на себя, да, и проаналізуйте, як ви себе ведете, да, для достиження своїх цілей. Яскравий приклад – побутова ситуація, коли дитина не хоче щось робити. Спросите себе, як ви заставляєте ребенка, да, щоб він вам подчинився. Ви його либо підкупляєте, да, какими-то, скажімо, там, конфетами, сладостями или походом в кино, ну, я не знаю, да, вот, тем самым манипулируя ребенком, либо вы с ним говорите о том, что это нужно сделать, делаете это с ним вместе и объясняете, что если мы сейчас все с тобой дела сделаем, мы с тобой пойдем в кино вместе, то здесь очень важен момент поведения взрослого. Щоб дитина не зловживала вмінням маніпулювати, перш за все, навчіться цьому самі. Хоча я хочу сказати, нам, взрослим, це тяжело. Чому? Тому що кожен батько веде себе так зі своїм дитином і виховує так свого дитина, як виховували його. Така відзеркалююча поведінка проявляється на підсвідомому рівні.
Что бы этого ни происходило, моя вам рекомендация, просто, опять же, занимайтесь самоанализом, акцентируйте внимание на том, как вы себя ведете и что вы делаете по отношению к своему ребенку. Якщо часто дозволяти собою маніпулювати, то в майбутньому проявляться і негативні наслідки. Этот негативный момент у ребенка перерастает и восстанавливается в ситуацию характера, да? Перерастает, скажем так, в осознанный момент, да, поведенческий момент. Таким образом, ребенок, взрослый ребенок или взрослый человек уже научился так себя вести. Для того, щоб позбутися маніпуляцій, вам необхідно на деякий час забути про жаль. Замініть його любов'ю. Говоріть дитині добрі слова, проявляйте ласку, доведіть їй, що вона чогось варта і шанована в своїй родині. Навчіть дитину спілкуватися з доброзичливістю. Відчуваючи до себе таку любов і увагу протягом тривалого періоду, день за днем маніпуляції з боку дитини по відношенню до дорослих стануть марними. Если вы хотите поменять ребенок или какую-то черту характера у ребенка, нужно поменять свое отношение к ребенку прежде всего и меняться самим.